11 вересня у парафії Святого Антонія Падевського у Максимовичах відбулися похоронні урочистості світлої пам'яті Галини Ліпітак, мами отця Миколи Ліпітак, настоятеля парафії неустанної помочі у Львові. Святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з численно зібраними священниками Львівського та Самбірського деканатів, що прибули віддати шану матері свого брата у священстві. Після святої меси до присутніх звернувся син померлий отець Микола Ліпітак, аби подякувати усім, хто супроводжував та підтримував його сім'ю впродовж важких років хвороби матері, усім, хто прибув віддати їй останню шану. Пані Галина відійшла до вічності зранку 9 вересня, на 74-му році життя, після довгої боротьби з хворобою. Останні роки вона провела під опікою сестер Святого Йосифа у Домі Милосердя в Брюховичах. Поховали пані Галину Ліпітак на місцевому цвинтарі у Максимовичах. Святого Йоанна. Слава тобі, Господи! Не матимете життя в собі, в ньому. Як мене Отець живий послав, і я Отцем живу. Дорога засмучена родина світлої пам'яті Галини разом з Отцем Миколаєм, всечесні священники і богопосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Свого часу отець Ян Твардовський написав: коли хтось переходить на другу сторону вулиці чи перебирається до іншого міста, то забирає із собою всі свої речі. Щоб Господь Бог винагородив їх життям вічним. W imieniu przełożonego polskiej prowincji zmartwychwstańców księdza Mariusza Mazura. Z Chrystusem służyła swojej rodzinie i bliźnim, którzy potrzebowali pomocy. Alleluja. Świeci, niech jej świeci. Świętego Józefa z Arymatei, aby złożył ciało Zbawiciela w nowym grobie. Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszej siostry wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Panie Jezu, Ty posilałeś naszą siostrę najświętszym ciałem i krwią swoją, że cierpimy z powodu śmierci naszej siostry. Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi. Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Śmierci naszej, amen. Pan z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.